Білі халати та важка робота, щодня уколи, крапельниці та перев'язки. На першому місці завжди турбота про пацієнтів. До них медсестри навіть ближче, ніж лікарі. Пані Євгенія про роботу в медичній сфері мріяла з дитинства. У цій лікарні працює старшою медсестрою 39 років. Зранку обходить відділення, налаштовує персонал на роботу. Своїх колег вважає професіоналами. Они умеют кардиограммы сделать, они умеют искусственное дыхание, они умеют дефибриллятор поставить. Понимаете, люди, пройдя этот путь, они всегда останутся в душе медиками. Валентина – медсестра 3 роки. Каже, робота не закінчується навіть удома, бо її знання потрібні і рідним, і сусідам. Всей семье, всем как бы я помогаю, если звонят, даже тоже давление, все, я смогу все объяснить, рассказать. Можно оказать первую помощь, независимо от врача. На думку Тетяни, найскладніше з маленькими пацієнтами. Огляди, щеплення та інші процедури їм не до вподоби. А пояснити, чому це необхідно, складно. Тож доводиться залучати тих, хто має авторитет. Мы работаем с детками через родителей. Конечно, медсестра работает намного больше, чем врач. Врач работает, когда ребенок заболеет, тогда работает врач. А так работает, конечно, большинство – это медсестра, которая дает рекомендации, полезные советы и объясняет, куда надо идти и что надо делать. Медична сестра має не лише слідкувати за виконанням приписів лікаря. Найголовніше – щиро піклуватися про кожного пацієнта.